тут ми вранці готуємо чай та каву. Їжу нам привозять кожного дня, перше, друге. Комусь щось передають, посилки з дому. Хліб, посуд, масло на хліб до чаю. О, ідіть покажу. Для українців головне, щоб сало було. На тон є запах. Це печерева. Так, знімаю пробу. Пойдет. Так сало, сало мне сразу. Салатика сейчас. Живем. Каждый день салат, картошка, гречка, там на друге суп рибний може бути, борщ. Овочі, фрукти. Овочі, фрукти, кормлять, не жалуємося, всього хватає. Маємо ціль, маємо ціль. Thank you.